В одеських тепловиків з'явився шанс позбутися частини мільярдного боргу за газ. Держава покриє половину суми заборгованості перед Національною акціонерною компанією «Нафтогаз України», що накопичилася у комунального підприємства теплопостачання міста Одеси. Як повідомила директор підприємства Ганна Познякова, Верховна Рада України проголосувала у двох читаннях за внесення змін до держбюджету цього року, що передбачає виділення на покриття боргів теплопостачальних підприємств країни 29 мільярдів 600 мільйонів гривень. Наскільки швидко гроші будуть розподілені по Україні, тепер залежить від Кабінету міністрів, який має ухвалити відповідну постанову. Розкажіть. На основі протоколів територіальних комісій, обласних державних адміністрацій, туди всі теплогенеруючі компанії подавали туди розчети, вони утверджені, і от сумарно по країні ця сума складає 29 мільярдів. Из них 520 миллионов получит наше предприятие. Всю эту сумму, которую получим, направим на погашение долгов перед «Нафтогазом». Практически половину мы закроем этими деньгами.